Судові дебати у розгляді справи щодо вбивства Михайла Глеба розпочались з прокурора та представників потерпілої. В судовому засіданні було доведено, що особа спостерігала за потерпілим певний час. Вона до цього готувалася і після цього вчиняє не менше 21 удару. Це і є безпосередньо особливо жорстокість в контексті і постанови Пленуму Верховного суду, так і в контексті кодексу. Кримінального кодексу саме буде ще особливою жорстокості. Потерпіла, ледь стримуючи сльози, описала, які жахи їй доводиться переживати кожного дня, пам'ятаючи про страшну ніч вбивства, коли із життя пішов її єдиний син. Знаєте, коли кричить твоя дитина, ти не можеш допомогти нічим. Нічим не допоможеш. І да, він ударив раз ножом, і то йому не було досить. І 16 сантиметрів у тіло дістати ножом, потім іще раз, іще раз. А він усвідомляв то все, кричав, потім вже лише хрипів. І він оцього ще діставав удовлетворення, вбиваючи жорстоко. По фотографії, от на стіні є бризги сонної артерії. На кінець, щоб він ще не говорив, бо він чув, що хтось вже бігає вниз уверх. Адвокати обвинуваченого переконані, слідство діяло у власних інтересах, і Едгар Бішко просто став жертвою статистики. Щодо повернення щодо цих висновків експертиз, які наявні матеріали справи. Біологічні зразки відібрані 6 січня 2018 року. Супровідний лист про направлення їх на експертизу 17 січня. По особливо резонансній справі, по особливо тяжкому злочину, мінімум 12 днів з цими ногтями абсолютно жодних слідчих дій не проводилось. Аналогічна ситуація із клинком. 11 січня вилучено, 17-го супровідний, вручено фактично і один, і другий, тільки 23 січня. Тобто мінімум 12 днів по ногтях, мінімум 7 днів по автомобільному клинку. Слідство не вживало жодних дій, не призначало жодних експертиз. Слідство з перших днів почало працювати виключно у постежці доведення Людмили Бішка, однак, враховуючи те, що він до цього злочину не причетний, так, жодних доказів доведення його вини не знайшли і знайдено бути не могло. Слово надали і обвинувачуваному у вбивстві, якого раніше було визнано винним і засуджено до довічного ув'язнення. По поводу тих, що є речові докази, надані прокурором, чому ногті, коврик, то все із максимально з усіма порушеннями, якими то лише могло бути, складалося. Тобто там без свідків, без понятих, без фото-відеофіксації, без подписів, без дат. Прошу суд мене оправдати. Ну, в принципі, да, я прошу суд мене оправдати, так як даного злочину я не вчиняв і не мав ніякого наміру так поступати. Варто нагадати, що на минулих засіданнях обвинувачений вказав, що наразі він одружений та має на утриманні дитину. Проте до суду так ніяких письмових доказів з цього приводу не надав. Ми це встановлювали на минулому судовому засіданні, коли тільки встановлювали ваші анкетні дані. Ви сказали, що ви надасте докази? Ну, якщо треба було, тобто наразі у вас доказів немає. Ви стверджуєте, що ви одружений? Якщо потрібно, то привезли завтра, буквально за півгодини, якщо потрібно. Ви зазначили, що у вас на отриманні є діти? Ну так, я син. Син, скільки років? Так, 2 роки. Вислухавши усіх учасників процесу, колегія суддів вирушила до нарадчої кімнати та оголосять вирок вже 18 жовтня о 14 годині.